Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Тернополі відкрили купальний сезон 2019. Хотілося б озеро більше почистити, хоча б до буйків, бо досить багато трави. 91 особа бере участь у військово-патріотичній грі «Чортківська офензива», яку в області організували вперше. Очікую познайомитись з новими друзями, набратися нових навичок. Більярдисти з 10 регіонів України змагалися за першість у турнірі зі спортивного більярду «Друзі Петровича». Впевнений в тому, що турнір пройде напружено в активній спортивній боротьбі. Купальний сезон 2019 сьогодні стартував в Тернополі. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет міської ради на сесії 5 червня, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. На пляжі Циганка, що на вулиці Білецькій, з 11-ї години працюють двоє рятувальників. Вони відповідальні за берегову ділянку протяжністю 90 метрів. Більше про це далі у сюжеті. Тернополянка Ольга Довгань розповіла, відпочиває на Циганці цього року вперше з донькою Анною. Готують, бачу, готують трошки пляж до відкриття, почистили, покосили газони. Ну, досить непогано, можна взяти лежаки, відпочити от, з дітьми. Є двоє рятувальників сиділо, от, скільки ми були, сиділи на своєму місці, були рятувальники. Почистять трошки, може, ще траву. Хотілося б озеро більше почистити, хоча б до буйків, бо досить багато трави. От, видно, навіть купатися мало хто ще. Озеро не чищене багато років. В ньому є дуже багато шкла, бруду. Як самі бачите, вода має неприємний запах. Над озером не працював ніхто, набережну зробили, а озеро брудним залишилося. За словами рятувальника Владислава Залізного, щодня на береговій лінії працюватимуть двоє рятувальників. Зазвичай не дуже чути, бо люди не можуть кричати, коли в них вода попадає в легені чи ще коли. Вони просто час від часу виниряють, стараються витягнутися наверх до повітря. Ну і тоді треба реагувати і бігти зразу, плисти за ним. А напарник вже в цей час викликає там чи швидку, чи поліцію, куди встигає подзвонити. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини. Купальний сезон триватиме до 1 вересня. З понеділка до суботи рятувальники на пляжі Циганка працюватимуть з 11 до 21 години і в неділю з 9 до 21, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Зазначу, 28 травня шестеро рятувальників витягнули з водойми пляжу Циганка 10 мішків сміття і встановили буйки. На чистку водойми з пляжу з міського бюджету виділили 20 тисяч гривень, повідомив Тарас Дячун, заступник директора Тернопільського об'єднання парків культури і відпочинку. І 4 червня працівники Держпродспоживслужби взяли пробу води на цьому пляжі, щоб перевірити, чи безпечна вона для купання. За словами прес-секретаря Держпродспоживслужби Наталії Грисько, результати аналізів мають бути готові у вівторок 11 червня. Чорткові – другий день військово-історичного фестивалю «Чортківська офензива». Сьогодні під час заходу відкрили Галицький ярмарок на Ринковій площі Чорткова. Також відбувся форум фотографів, екскурсія табором військових реконструкторів у замку Гольських, виставка фотографій, хроніка фестивалю, а також концерт оркестру 44-ї артилерійської бригади, повідомила організаторка Яна Петльована. За її словами, триватиме фестиваль до 9 червня включно. На неділю ми плануємо також міжнародна конференція в Бучицькій єпархії, після чого буде погашення марки першого дня, буде презентований макет монети і буде проводитися власне реконструкція самого бою. Розпочався фестиваль вчора у селі Ягільниця Чортківського району. Там 25 осіб відтворювали події Ягільницького бою 1919 року. У дійстві взяли участь реконструктори з Львівської, Вінницької, Івано-Франківської і Тернопільської областей. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Ми знаходимося у центрі села Ягільниця Чортківського району, де відбувається військовий історичний фестиваль «Чортківська офензива». На цьому місці має відбутися реконструкція військової операції української Галицької армії 1919 року. Реконструктор Володимир Браташ у ролі військовослужбовця підрозділу польського війська приїхав на Чортківську офензиву разом із 13-річним сином Андрієм Браташем. Він одягнений в однострій солдата української Галицької армії. Під час реконструкції бою батько і син воюватимуть один проти одного. Зараз це набагато легше, в тебе є право на помилку, ще щось, а колись право на помилку не було. Володимир Браташ розповідає про своє обмундирування. На мені форма німецького солдата, який служив, поляк служив в німецькій армії, і змішане таке спорядження австрійське. У мене на ремені підсумки Маліхера, граната німецька, штокграната, штик-ніж, ерзац і фляга, і сухарка французька. Реконструкція розпочинається із наступу підрозділів польського війська на позицію української Галицької армії. На позицію кулеметник українського війська Юрій Яків. Кулемет австрійський, модель Шварцлозе 0712. Використовувався австрійськими і німецькими військами в Першу світову. Потім ще використовувався і в Другу світову, але вже значно менше. Українська Галицька армія відступає, залишаючи свій пост, який захоплюють польські військовослужбовці. Примішає гармату на нову позицію солдат-артилерист польського війська Ярослав Костик. Це є мала австрійська гірська гармата зразка 1898 року. Під час Ягільницького бою, який відбувся 7 червня 1919 року, бійці української Галицької армії та січових стрільців роблять спробу захопити позицію, з якої відступили. Накази віддає командир Галицької армії Любомир Міклуш. Під час бою українські бійці отримують перемогу і встановлюють жовто-блакитний прапор. Під час захоплення була стандартна ситуація, та як на війні. Когось заклинила зброя, хтось не почув команди, але в загальному наступ вдався і все пішло по плану. Досліджував наступальну військову операцію Української Галицької армії, здійсненою період з 7 по 28 червня 1919 року на Східній Галичині. Автор монографії «Чортківська офензива» – історик Олександр Дєдик. Офензива – це з латинський корінь, означає наступ. 7 червня, 19-й годині, підрозділи 7-ї Галицької бригади з власної ініціативи, усупереч наказам вищого командування, наважилися на несанкціонований крок і штурмували село Ягільницю, в якому закріпилися передові польські підрозділи. На початку 7 червня співвідношення сил можна було би визнати рівним. 13 тисяч багнетів і шабель Галицької армії проти такої самої кількості польської армії. Подивитись на реконструкцію бою прийшли 500 глядачів, повідомив старший інспектор сектору превенції Чортківського відділу поліції Валерій Василишин. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Минулого року також відбувався військово-історичний фестиваль «Чортківська офензива». 40 учасників із Вінниці, Львова і Кам'янця-Подільського відтворювали реконструкцію військової операції Української Галицької армії 1919 року. Також на Тернопільщині вперше організували військово-патріотичну теренову гру «Чортківська офензива». У ній беруть участь 91 особа. Сьогодні – другий день таборування. Ми знаходимося поблизу села Ягільниця Чортківського району, де розпочинається патріотична гра «Чортківська офензива». Учасники шикуються для звіту коменданту табору Василю Панькевичу. Зачитує розпорядок дня та правила перебування у таборі писар Дарина Панчишин. Накази проводу учасники виконують точно, швидко і без обговорень. Учасники не покидають межі табору без дозволу коменданта. Учасники шанують таборове майно і вживають його тільки з дозволу проводу. Учасники дотримуються правил безпеки. Не розпалюють без дозволу проводу вогню, як на території табору, так і поза його межами. 15-річний учасник військово-патріотичної гри Руслан П'ясецький приїхав із села Капустинці Чортківського району. Я 2 тижні тому був на грі в місті Теребовля. Мені дуже сподобалось і я хотів ще раз перебути, щоб отримати емоції. Очікую познайомитись з новими друзями, набратися нових навичок, чогось нового навчитися. Учасники знайомляться і готуються до проведення гутірки, обирають тему для обговорення. Серед них 14-річна Діана Самотяга з села Олашківці Чортківського району.
Ми вже були на легенді УПА, це також тренова гра, дуже схожа, майже ті самі завдання, і нам з командою дуже сподобалось, тому ми вирішили, щоб прийняти ще участь і тут. Шикарно. Що, що ти пожалів? Ні. Я в цій команді ройовий. Ройовий, ну, він представляє команду, представляє всіх учасників, це як лице команди. Ну, зараз ми готуємося до гутірки і чекаємо представника, який буде розказувати нам. Представники Тернопільського краєвого коша українського козацтва готують їжу на польовій кухні. Сьогодні готуємо на обід на перше суп рисовий і на друге каша гречана. І чай з карпатських лісових трав. Так, це ми долучаємо, це благодійно, продукти нам дали відділ сім'ї молоді Тернопільської обласної державної адміністрації, а ми согласились нагодувати людей в зв'язку з тим, що в нас є така чудова польова кухня. Про програму дня розповів командант табору Василь Панькевич. Розпочнуться вже безпосередньо самі змагання, де учасники будуть змагатися з паралельно двох етапів, це смуга перешкод і пейнтбол. Ввечері на них чекає інтелектуальний змаг і знову традиційно вечірня ватра підсумок дня. Триватиме табір до 9 червня. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Український турнір зі спортивного більярду «Друзі Петровича» розпочався у Тернополі. Його приурочили до 80-річчя заслуженого працівника фізичної культури і спорту Ростислава Ляшчука. У змаганнях взяли участь 39 більярдистів з Києва, Тернополя, Кропивницького, Луцька, Чернівців, загалом із 10 регіонів України. Вони змагалися у трьох категоріях – викладачі вищих навчальних закладів, сеньори і ветерани, повідомив головний суддя змагань Олександр Безнесюк. Більше про турнір у сюжеті Любові Гадомської. Це більярдний клуб «Абриколь». До початку турніру залишається 10 хвилин. Спортсмени завершують тренувальні партії. Петро Добровольський з Києва на змаганнях у Тернополі вдруге. Ну, мені дуже подобається і сам клуб, і самі люди, і як нас тут чудово приймають. Впевнений в тому, що турнір пройде напружено в активній спортивній боротьбі. І сьогодні будуть блискучі результати і дуже розраховую на те, що наш ювіляр буде задоволений нами. Поки колеги тренуються за більярдними столами, Ростислав Ляшчук налаштовується на гру у фіналі. Розповідає, професійно займатися більярдом почав у 65 років. Я жив в військовій частині. Як правило, грали на більярді тільки офіцери. А ми коло них навчилися грати. Потім не було, не грав, весь час працював в сфері спортивної гімнастики. Як завершив гімнастику, тому що важко викладати гімнастику вже в моєму віці, і я почав займатися більярдом. Головний суддя змагань Олександр Безносюк оголошує про початок турніру. Його розпочали з привітань ювіляра. Вітаю вас, бажаю вам міцного здоров'я. Ростислав Петрович, він стояв у витоків створення факультету фізичного виховання. В прямому розумінні цього слова, тому що він на бульдозері їздив і робив ще стадіон, той, який у нас є, футбольне поле, стадіон. Він сам бульдозеріст, по-моєму, так ви отримав. Взагалі хочу сказати, що він багато має спеціальностей. Головний суддя змагань вручає Ростиславу Ляшчуку відзнаку Федерації спортивного більярду України. Це дійсно легенда в нашому більярдному спорті. Я, крім того, організовую багато змагань серед науково-педагогічних працівників. Він являється, в нього дві золотих, одна срібна, чотири бронзових медалі. Це причому у нас вік гравців від 22 років до 80. Багато є професійних гравців. Ярослав Петрович дійсно він себе проявив. Чемпіон України зі спортивного більярду серед ветеранів Олександр Сінякевич з Кропивницького пригадує партію, яку зіграв з Ростиславом Ляшчуком на змаганнях у Києві. Все було недавно, це було у прошлому році. Ми в авіаторі в місті Києві на чемпіонаті серед вищих навчальних закладів викладачів зустрілися в полуфіналі. І там мій трохи повезло. На останньому шарі виграв цю партію і переміг його. Ну, там була така завзята боротьба, що
я вам скажу, що так ми добре попрацювали. Сьогодні упродовж дня більярдисти провели 60 ігор. За словами головного судді змагань Олександра Безносюка, у фіналі змагатимуться 8 учасників, серед яких визначать переможця. Результати змагань повідомлять завтра. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Всеукраїнський турнір зі спортивного більярду «Друзі Петровича» в Тернополі відбувся вперше. Його організувала і провела Федерація спортивного більярду України. В Тернополі триває всеукраїнський чемпіонат з віндсерфінгу. Сьогодні мали відбутися перегони у класах вітродощок RSX і Техно-293. Через погодні умови їх відмінили, повідомив тренер учасників з Тернополя Олексій Нежегородов. За його словами, змагання продовжаться завтра. Розпочався всеукраїнський чемпіонат з віндсерфінгу вчора. Учасники змагалися на олімпійських видах дощок біля пляжу Циганка. Діти до 17 років пливли дистанцію до 2 кілометрів і дорослі – до 4 кілометрів. За словами тренера Олексія Нежегородова, за підсумками 4 вчорашніх гонок лідерує тернополянин Іван Колодницький. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Нагадаю, більше інформації ви можете знайти на нашій Facebook-сторінці, а також наші інформаційні випуски дивіться на YouTube-каналі. Посилання ви бачите на своїх екранах. Я ж бажаю вам цікавого вечора суботи і позитивного настрою. До зустрічі!